Дай чуть гостя туа. А тут я мав весь гуля. Але ж no problem, no problem, no problem. Не все знайпікніше, це ж моя пита. Моя. Вже вийде, як хоче. Другий легал звичай. Удало ще. Так і хтось, як я. Ага. Направда. Ви ж направда, ви ж як єзис. Файне. Йо. Кончу матеріал і ще чеше, як дєчак. Файне. Не для того, що кончу, але ж скончу сам, що не довіжам. Як маєш партію від родини, є файне. Мамо, тато, сину, сестру, обіцяли му гарне. Тобі котик. За наш новий початок. Маєш терплівость, як скурчивик, як фунфеле на почті. На концертах є конкретні, знову грами. Вас із настав міщем, туфу-туфу, рядом пане. Бу, як то гула, люблю, як тен сампель смага гари. І же мало хто мій мові, прошу, не руб жари. Коці зборем кончу плити на титуса продукція. Лице містем і ще чеше, же наш радом так руша. Бардо файні, просто те ще добре укладно. Майстроване при контракті, треба ще й зарабят. Всіско файні, хчавбим, жебіш теж так мяв. Подніш ренце, крикні мя. Сто в турим грам. Всичко файні, лепі би мені вимажу. Занким подбіями заклад, зараз тиждень на плажі. Брака. Бо мам право ще одеграть, бо тен перший жем пшеграв. Третє соло, не вім, курде, хіба тиджі на фалі. Всіско файні, робіш то, що серіо кохаш. Так і як я, звиклий хлопак, простий, в'єдним моцний. І то зробив для вас. І докладний рим, і легкий бюро. Правний уик, жимний стиль, хронь мені Боже пред бужо. Лецем бохце, трохи як гавлійський на вільках. Моя радомська навійка, свойська гавенда, як він трапив мільярд. Щедзе пише і не мишле за грош. Зараз впадні хтось на вивіад, тому уділе го. Така тирка, дякую всім за моє життя. Цокольвік ви там робіте, бонте щасливі, як тільки можете. Як часовниками йде, то зробіть. То направде глупо було би не дож. Халас, я! Попаме в'яло, так coś mądrego, ale po co? Zaraz daję wywiad pop killerom, pewnie będzie spoko, jo. Będzie fajnie, bo to ważne, jak się na to nastawisz. I czy to robisz, i się cieszysz, czy to już ci nie bawi. Mnie to bawi, mnie to rusza i gitara mnie gra. Będę tego w kółko słuchał i wspominał ten czas. Dlatego wszystko w tym numerze jest na świeżo. Dzięki milion za produkcję, dzięki Otra wam za rekord, jo. Chociaż dłużej to nagrywam niż to piszę i to słychać. Mam nadzieję, że mnie czujesz i dla ciebie to rybka. Chcę pokazać, że bez spinek można robić dziś rap. Później jechać z tym po kraju i to grać. Właśnie tak, jo. Leśnia, zdecydowanie.